Добрий вечір вам усім. У прямому етері телеканалу АТR програма Прайм. Мене звати Айдар Муждабаєв. І, як ви знаєте, це час, коли ми запрошуємо найцікавіших гостей і обговорюємо найважливіші для Криму, України і Всесвіту теми. Сьогодні, скоріше, про Всесвіт, але про Україну і про Крим так само, бо в мене в гостях не просто людина, а людина, яку я дуже давно хотів побачити у цій студії, але все ніяк не вдавалося. Але зараз він тут, це відомий, я думаю, майже всім людям, ну, не знаю, соціально активним чи яким, я не знаю, як це назвати, громадське суспільство активне. Це художник Нікіта Титов. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви з Харкова? Так, зараз я вже з Києва. Нещодавно приїхав з Харкова, а до цього приїхав з Києва в Харків. Це дуже така складна історія. Слухай, зазвичай українці не мігрують на схід. Да? Ну, бо я знаю людей, які зі сходу на захід, на крайній просто захід переїхали. А ось зворотній процес я рідко спостерігав. Чому ти переїхав колись з Києва до Харкова? Ну, все дуже просто. Я народився в Естонії, але мій батько був родом з Чугуєва. Це під Харковом таке містечко є. Дуже легендарне місце. Так. Там народився Рєпін, до цього це були військові поселення. І тато дуже хотів жити поближче до своєї рідні. І так ми опинилися в Харкові. І я прожив там, можна сказати, більшу частину свого життя. А це який рік був? Це мені так важко згадати, тому що приблизно десь я повернувся з Естонії в Харків десь в 83-му році. Десь так, 83. Майже все життя, свідоме життя. Свідоме життя, так. Харків дуже вплинув взагалі на мене. Це дуже цікаве місто. І те, що відбувається зараз з Харковом, я радію з цього. Тобто, тому що це місто змінилося. Зараз Харків мені нагадує по настроям, це Київ десь 2013 року. Там можна почути українську мову, там є такий проукраїнський актив, дуже великий, дуже потужний. Раніше всього цього не було. Коли я з Харкова їхав в Київ, а це було зовсім інше місто. Да. Просто, знаєш, в принципі, багато хто вважає Харків ватним містом таким, а це неправда, як ти кажеш, да? Взагалі, то мені дуже повезло, тому що моє коло спілкування, здебільшого, це були люди проукраїнських настроїв, і навіть ті мої друзі, які колись були електоратом Януковича, вони голосували за нього і дуже його поважали. Після події Майдану і початку війни вони відчули себе українцями, і їх погляди дуже сильно змінилися стосовно України, і вони стали такою патріотичною спільнотою. Тобто цей процес відбувався на твоїх власних очах? Ну, можна сказати так. І ти теж був не україномовною людиною? Так, я був російськомовною людиною. Десь в 15-му чи 16-му, напевно, році моя дитина, мій син Лука, прийшов додому, йому було 7 років, і він сказав, що він хоче розмовляти українською мовою сам. Це було його рішення. І я, як батько, вирішив, що мені треба його підтримати. Але це було дуже важко, тому що в школі я українську не вивчав. І спочатку це була така азарівська мова. У мене і зараз така дуже дивна харківська говірка, але я цього не стидаюся. Мені здається, що треба говорити як можна більше і буде як можна краще. Скажи, будь ласка, про Естонію. Так. Це дуже цікаво. Як харківські, чугуївські українці народжуються в Естоніях? Моя мама народилася в Естонії. Моя бабуся була естонка, а мама з татом познайомилися тоді ще в Ленінградському університеті і одружилися. І з цього все відбулося. Тобто я народився, але народився в Естонії, в такому дуже цікавому місті в лапках. Це шахтарське таке місто Їхві, яке раніше називалося Кохтла-Ярве, було частиною Кохтла-Ярве. Це схід Естонії.
І, як на мене, це такий естонський Донбас, який має певні проблеми, тому що він дуже... сенсі? В сенсі, тому що це зросійщене місце, це більшість живе російськомовних, і російська пропаганда дуже впливає на них. І я думаю, що це для Естонії така ще в майбутньому дуже велика проблема, тому що вона досі не вирішена, як на мене. Я перепрошую, термінова новина. РБК України повідомляє, що в Росії заявили, що український корабель військовий йде в бік Керченської протоки, і вони вимагають, ФСБ вимагає змінити курс. Ну, я не знаю, що це. І я просто останнім часом, я думаю, що все йде до того, що росіяни будуть інсценувати казус беллі. Тобто шукати на привід для війни, для початку бойових дій широкомасштабних. Не знаю, чи це той випадок, чи ні, але все може бути. Це цілком можливо, так. Да. А як твій, вибач, я так пристрибаю з одного на інше, але я так завжди будую розмову. Який твій прогноз на найближчі за місяці? Ось після це все одно, ти ж політичний художник. Твій жанр це плакати, правильно розумію? Ну, нічого таке. Я малюю взагалі про дуже різні речі, просто я малюю про те, що мене турбує. Але частина моїх робіт, вони присвячені тому, що відбувається в країні зараз. Ну так. Те, що я відчуваю, просто мене це тригерить, я не можу спокійно дивитися на те, що відбувається навколо, не відбувається з країною, тому що я пов'язую своє майбутнє тільки з Україною, і майбутнім мого сина так само, і мене це дуже-дуже турбує. Ось зараз глядачі мають можливість бачити твої роботи різні. Їх дуже багато. Вони, я не збрешу, якщо скажу, що мені особисто подобаються вони всі. Дякую. На будь-яку тему. Ми про соціально-політичну тему все ж таки. Тобто я к чому веду? До чого веду? Що ти 100% ти вистежуєш всі політичні події навколо України, всередині тощо. Ось зараз які перечуття? Бо частіше, часто так буває, що художники підсвідомо, може, відчувають ситуацію краще за інших. Я спочатку думав, що це просто Росія намагається щось для себе отримати шляхом погроз Україні, війни, отримати собі якісь там преференції на міжнародній арені, тобто на світовій арені. Але я думаю, що цілком можливий і цей напад, в країні війна вже майже 8 років. Але такий повномасштабний напад, я думаю, він цілком можливий. І я якраз згоден, що провокації можуть бути, тобто вони можуть створювати якісь провокації. І, я думаю, що це можливо, причому ближчим часом. Нікіто, якщо завтра війна? Що? Що ти робитимеш? Дивись, я людина не зовсім здорова, але я людина, яка може створювати сенс. Я вже думав про те, що я можу запропонувати себе як частину контрпропаганди. Співпрацювати, щось докладатися до цього. Тобто, військовий з мене ніякий, але якщо вони будуть близько, то я буду робити все, що можу. Це все, що я буду захищати цю країну. Скажи, будь ласка, чи були, чи може є в тебе такі ілюзії чи уявлення про те, що мистецтво може вплинути на людей, які не люблять Україну, які не розуміють її, наприклад, на тих самих росіян? Ти спілкуєшся з кимось, хто живе, не те, що у Росії, а просто в російському, в русскому мірі тому, да, ментально? Чи на них можна вплинути чимось, мистецтвом, чимось ще? Я колись бачив свої плакати на якихось російських пабліках. Мені скидували просто, що дивись, твоя робота є там. А я думаю, що вони все ж таки слідкують за тим, що в нас відбувається. І якраз мистецтво – це найбільш простий засіб, який може щось донести будь-кому і в країні, і в світі, і так само до Росії можуть дійти якісь такі думки, які існують у нас в Україні, виражені формою або плаката, або малюнка. А я думаю, що
свій вплив існує. Ти не відповів на другу частину запитання. Да. Чи маєш ти людей, які ментально існують в російському світі? В мене є одна подруга, давня подруга ще до Майдану. Ми з нею познайомилися, ми ніколи не бачили, спілкуємося лише в Фейсбуці. Зараз не так часто, тому що у неї народилася дитина і у неї там інші проблеми. Але все ж таки, я відчував завжди з її боку підтримку України, і вона дуже співчувала всьому, що відбувається в нашій країні. І я намагався просто ніколи на неї не тиснути, не казати їй, дивись, що твоя країна робить з моєю. Тобто, просто... може, вона сама бачила. Вона це бачить, вона це розуміє, тому просто, немає сенсу. Да. А є інші? Інші люди є? Ні. Твої знайомі, рідні? В мене були колись були в друзях люди з Росії, але я просто зрозумів, що дуже важко переконати в чомусь цих людей. Вони впевнені в своїх думках, а я не та людина, яка вступає в якусь розмову. Мені простіше малювати набагато, ніж говорити. Ніж говорити чи писати. Що дарує тобі натхнення? Любов, ненависть, в хорошому сенсі, я не знаю. Що? Кожен день приносить щось нове в життя, якісь нові думки чи події. Я взагалі просто те, що я відчуваю сьогодні, я намагаюся це відобразити. Тобто просто це, майже кожен малюнок – це думки, власне, цього дня, коли є... Це твої особисті думки? Чи ти можеш сказати, що хтось щось на тебе впливає? Іноді я просто, взагалі, мій такий простір інформаційний – це Фейсбук. І іноді я можу побачити якусь фразу, яка мене зачепить, чи якусь інформацію. Я просто вона в мені живе, і я розумію, що мені потрібно висловитись, мені потрібно щось зробити. А знову ж таки, я не люблю писати великі пости, і мені це дуже складно, і мені простіше просто все передати в одному зображенні. Якби я міг так малювати, як ти, я б взагалі жодного слова не писав. Я так і роблю. Ні, не зовсім так, але приблизно. Да. Ким ти мріяв стати в дитинстві? Як всі діти той пори, я і космонавтом мріяв, і міліціонером, і лікарем. Художником я став взагалі випадково. Тобто так усі майже. Ні, так сталося, що коли я закінчив школу, все, що я вміг, це малювати в тетрадях. І на партах. І на партах, да, все. Тобто, і що робити, і батьки просто розуміють, що з цим що треба щось робити, і мама просто сказала, слухай, може ти спробуєш себе як художника, може спробуєш вступити в художній вуз. Угу. Я зробив кілька спроб, з першого разу не вийшло, тому що такої школи базової в мене не було. Але я не шкодую, що це відбулося в моєму житті, тому що це дійсно вийшло те, що було потрібно. Я перепрошую знову ж, новини, бо йдуть. Донбас – це корабель управління, який в вересні 2018 року вже проходив через протоку в Азовське море з дозволу тоді росіян. Як повідомляють в Росії, вранці 9 грудня Донбас вийшов із порту Маріуполя, прикладає в умі з російської мови, і рухається в напрямку Керчі. В день він отримав від берегової охорони Росії попередження. Берегова охорона, ми знаємо, що це ФСБ просто. Но з Донбаса відповіли, що проходити через пролив не збираються. Зараз український корабель вже 18 миль від Кримського моста повідомляють в РФ. На требування змінити курс він не відповідає. Це тут цілком можливо, що це просто не скріншоти, копі-пест пасти з російської пропаганди. І це може і не так виглядати. Насправді я про це попереджую наших глядачів. Тобто без паніки. Так, ми взагалі панікувати не збираємось. Тут тим більше. Тобто, щоб взагалі останнім часом все треба перепровіряти. Просто перевіряти просто ретельно. Бо стільки пропаганди, стільки всього. Я вдячний, знаєш, за що тобі особливо? За те, що ти
ти цементуєш сенси. От ось твоя робота, ну майже будь-яка. Це просто раз така цегла просто. От правда. Яка просто на місце встає і бетонує, цементує свідомість. Як ти думаєш, на чому має базуватися взагалі українська свідомість саме в цей час, коли може відбутися що завгодно? Ну, ти знаєш, дуже складне для мене питання. Простих не ставимо. Простих не ставимо, так. Ну, я розумію, я розповім тобі свою історію. Звісно. З самого початку свого життя я себе вважав русским. Потім, коли я потрапив в Україну я сприйняв дуже важко, тому що порівняння з Естонією це зовсім, навіть за радянських часів, це зовсім різні країни і в багатьох речах. І мені тут дуже не подобалося, і я Україну не любив. Потім був такий період, коли я ставився дуже так агресивно, тобто я відчував себе людиною руського міра. Тобто була така історія в моїй житті. І потім вже доля склалася, що я потрапив в Київ. І у мене трохи почала змінювати свідомість. Чому? Я почав зустрічати людей. Першу людину Боря Денисевича зустрів в Харкові. Людина, яка в Харкові повністю з російським розмовляла українською мовою, виключно. І я при всій своїй нелюбові к українському дуже любив Борю, тому що він був дуже цікавою, дуже класною людиною, він класний художник. Він нас слухає зараз? Я не знаю. Може слухати. Може слухати. Запису не важко. І мене просто вражало, він мені був страшенно цікавий. Потім, коли я потрапив в Київ, я почав зустрічати дуже багато цікавих людей, які несли щось для мене зовсім нове. Потім я побачив на власні очі Майдан 2004 року. До цього у мене було враження, що українці ні на що не здатні. Я так думав чітко. Це був перелам. Я опинився на Майдані в перший раз, і у мене потекли сльози просто відразу, тому що я зрозумів, що я бачу в людях, я просто прийшов в такий момент, коли сказали, що можливо розгон, що будуть гасити ще в 2004 році. І я побачив людей, які вже тоді були готові йти до кінця. І це мене настільки вразило, настільки сильно, просто щось змінилося внутрі. Я до цього вважав, що Україна і Росія – це якісь речі поєднані. Дуже дивна історія. Я перерву, просто продовжиш потім. Просто я пам'ятаю, як я просто взяв квиток, я тоді в Москві жив. Ми там були одночасно, просто я тебе не бачив, і ти мене не знав. І я коли приїхав сюди, я просто... раніше я в Крим просто їздив там, звісно, красиво, Україна. Я поважав Україну завжди, і за незалежність був, і Чорноволу я знав, поважав, і там, тобто все це. Але саме тоді я відчув те, про що ти кажеш. Що ця країна, вона спроможна на те, що від неї, може від неї Бандера, та людина такого масштабу чекав, але точно не пересічні люди. І я закохався в Україну остаточно тоді. Продовжуємо. А далі просто я поїхав в Карпати. Я спілкувався там з людьми, ти розумієш, що я як людина, яка зростала там на сході України, і не тільки там вся ця російська пропаганда з приводу бандерівців там і так далі, і так далі. І я почав спілкуватися з людьми, і батьки чи діди, яких воювали, і я почав інакше бачити цю історію. Я просто почав розуміти, що у них, чому вони... Воювали в УПА. В УПА, так. Я почав розуміти, чому вони так робили. Я просто почав відкривати для себе країну. І потім так сталося, що тут в Києві я познайомився з Андрієм Єрмоленко, Іваном Семісюком, Олексиманом. І це був той період, ще до Майдану, це був 13-й рік, але вони в той час несли таке потужне щось нове, і причому українське, нове. Вони йшли в розріз взагалі всьому, що відбувалося в країні на той час. Вони йшли проти цієї системи, і я був настільки вражений двома речами, наскільки вони сміливі і наскільки вони люблять країну. І просто я все більше впитував себе через людей. Тобто я полюбив Україну через людей.
Цікаво. І я так розумію, що це мій такий власний. Потім вже ще є причина дуже вагома. У мене народився тут син. І тут я розумію, що... Який сказав, тато, я хочу бути українцем. Так, просто коли ще він був маленький, я просто зрозумів, мій син народився в цій країні, це його країна. І я, як батько, маю зробити щось для нього і для країни так само. Знаєш, кожна історія. Я ж часто питаю людей різних, як ви стали свідомою українською людиною. Твоя розповідь одна з найцікавіших, насправді. Слухай, а далі просто був Майдан, і я його бачив частково на власні очі. В той час я дуже сильно захворів, просто це неможливо було цим не жити. І те, що відбулося в лютому місяці, це настільки страшно і водночас настільки сильно, що ти вже пропач. Да. Я це якось пережив через себе. І просто далі все, що я роблю, це через мене йде. Тобто тут я не шукаю якоїсь вигоди в своїх роботах, тобто я не шукаю визнання. Тобто я просто відображаю те, що відчуваю. Так. Я не знаю, чи відповів я на твої питання. Як правильніше назвати жанри, в яких ти працюєш? Щоб я не вигадував тут. Я такий мистецтвознавець, що, вибачте. Я відокремлюю трохи плакатне саме мистецтво. Тобто все, що стосується країни, подій в неї, якісь дат певних, це я називаю плакатом. Все інше – це просто моя творчість, вона дуже різна, тому що в мене є різні проєкти, в яких я вважаю, тобто для кожної думки я шукаю свій стиль такий візуальний. У мене є там проєкт «Колискова», це як побажання друзям, спочатку так було, побажання друзям на Фейсбуці на добраніч. Тобто я спочатку просто робив малюнок, писав на добраніч, а потім зрозумів, що це вже якась певна серія така. Є така, не знаю, є про кохання дуже багато. Так. Є багато, я дуже люблю цей образ серденька. Як ти тільки, що ти з ним не робиш? Кохання – це дуже важлива річ в житті, без неї просто важко. Тебе є кохання? Слухай, я періодично в когось закохуюсь, але таке останнє велике кохання, воно було вже доволі давно. Тобто але у мене є, я пам'ятаю про це, і я мрію про це. І тому, перебуваючи в цьому стані, я можу створювати такі роботи. Люди добрі, підписуйтеся на сторінку Нікіти Титова на Фейсбуку, і буде вам щастя, і буде вам кохання, принаймні настрій про кохання, думки про кохання. Там уже кохання прийде, власне. Тобто, і про техніку. Бо ж ми бачимо лише репродукції. Я на виставці твоєї не був. Я знаю, скоро буде твоя виставка, здається, Вагабунду. Моїх друзів, яким привіт всім. Ось і там буде виставка. Там достатньо велика, може, кількість плакатів, там малюнків різних жанрів. Але все ж таки, як ти малюєш? Ти малюєш на комп'ютері, ти малюєш... Так, я малюю на планшеті, в графічних програмах. Фарбами я давно не малював. Справа в тому, що був такий певний період, коли у мене з'явилося, тобто я займався живописом колись, потім з'явилася алергія на фарби, я не знав, що робити. У художника алергія на фарби. Так, на олійні фарби, саме на олійні фарби. І після цього я і потрапив в Київ, тому що я зрозумів, що мені треба щось десь шукати, якось жити, тому що я все своє життя пов'язував лише з живописом.
І так я опинився в дуже крутій агенції в Києві, в рекламній агенції. Я працював там рекламним ілюстратором. Я малював сторіборди, я малював якісь малюнки для етикеток, там такі всякі речі. Цікаво подивитися. Напевно, багато хто їх бачив, але не знав, що твої. Всього цього вже немає, тому що воно застаріло і постійно оновлюється. Ну, колись, я не хочу робити рекламу, для кого я цього робив. Були такі часи, а потім я вже почав в рекламі працювати як арт-директор. Це людина, яка відповідальна за креатив і художню частину взагалі всієї рекламної кампанії. Тобто я займався цим дуже багато років. А зараз ні? Слухай, слава Богу. А що тебе годує? Насправді, Ні, я ж не НАБУ, я просто... Да, я розумію. Загалом. Тобто зараз я приїхав в Київ, у мене поки що немає роботи. Але от буде проєкт для книгу, буду ілюструвати. Можливо. Я просто зараз дуже сильно вагаюсь, чи братися за цей проєкт, чи ні. До цього, я дуже багато років, 3 роки я пропрацював в Харкові в літературному музеї нашому харківському. І якісь такі невеличкі фріланси, там ілюстрації, обкладинки для книжок, тобто такі штуки. В принципі, продажем своїх робіт я майже не займаюся. І знаєш, це така галузь, де можна бути, я багато знаю таких людей, дуже талановитим художником, бути шалено популярним і при цьому дуже бідним. Я це зрозумів для себе, що можна бути відомим художником, але це не ототожнюється з успішним. Я думаю, що все попереду, світ змінюється, зараз діджитал цінується вже, я чув, що є. Тобто це було таке знецінене мистецтво, да? Тобто такий ерзац, тобто, це ж не справжній малюнок, це ж не справжня картина, це ж він намалював, і це як ілюстрація, просто як світлинка, яку можна пересилати, там, користуватися. Так само і відбувається, дуже багато людей, вони просто зберігають собі на телефон, роблять заставку із цього, і вони мільйони вже. Але я не переймаюся через це, я розумію, що просто з часом діджитал мистецтво, воно займе своє місце, і якщо не я там з цього щось отримую, то у мене є дитина, і слава Богу, мені вистачає того, що у мене є. Тобто я така людина достатньо скромна. Слухай, ось у цьому мистецтві не існує поняття оригіналу, так? Існує. А як? Як він виглядає оригінал? Це саме той файл, який ти створив. Він такий дуже вагомий, да? Він не вагомий, це така букашка взагалі на флешці. Але окрім файла, це ти можеш друкувати одну роботу, в принципі. Як принт, да? Як графіка. Один принт, так, на полотні, тобто підрамник, все красиво, раму можна зробити. І ти сам називаєш це оригіналом, і це оригінал. Так, це оригінал. Я, в принципі, зараз навіть не переймаюся через це, я просто створюю роботу. Я розумію, у мене є якийсь такий фонтанчик, він поки б'є. Я розумію, що це може закінчитися. І я просто намагаюся зробити як можна більше за той період, який поки мене я роблю. Я не знаю щодо фонтанчику. Я бачу океан просто. Принаймні на Фейсбуці це дуже популярна людина. Дуже. Просто ось ти є Ярмоленко. І просто я то твою картинку, то його, твою його. Я, звісно, я вас не плутаю, але ви ж все, в принципі, теми схожі. Ярмоленко дуже вплинув взагалі на моє життя. Саме він, де? Саме він. Просто я опинився в Харкові. В 2014 році я дуже сильно захворів, і мені прийшлося повертатися в Харків, і я не знав взагалі, мені здавалося, що життя вже закінчилось. Тобто я не міг повернутися до роботи в рекламі, тому що так сталося вже зі мною. І я шукав взагалі якийсь вихід, я дзвонив всім друзям, ніхто не міг нічого порадити, а Андрій просто сказав: слухай, чувак, я розумію, що тобі потрібна допомога, я щось вигадую. І він спочатку, він сказав, що ти ж колись малював, так давай малюй. І він запропонував мені роботу, це перша така робота, для мене це було дуже важливо, для свого журналу, в якому працює «Український тиждень». І я її намалював, він сказав, це так круто, це так класно, він сплатив мені гроші, а потім виявилося, що вона нікуди не пішла, і він заплатив мені свої гроші просто. І він мене дуже підтримав, і дуже багато мені дав, він дуже багато мене навчив. І взагалі, те, що я зараз ходжу по цій землі, це ж так само його заслуга.
Ні, я знав, що він святий, але я не знав, що настільки. Да. Він людина, яка вплинула взагалі на моє життя найбільше, напевно. Привіт, Андрію. Великий привіт. Чекаю на тебе теж у цій студії. Ви знаєте, він у Львові, Так. ти в Харкові, тобто це полюси, різні полюси. Може, колись оба будете в Києві. Як ти плануєш своє київське життя? Я ще нічого не планував. Я просто головне, за чого я сюди, чому я сюди приїхав, це мій син. Йому зараз 12 років, скоро буде 13. І ми за ці роки, з 14-го року, дуже мало бачили з ним, тому що постійно треба було його підтримувати, так фінансово так само, і можливості поїхати в Київ у мене було не так багато. Тобто я ніколи не втрачав з ним зв'язок, ми спілкувалися телефоном, але все одно бачити дитину, бачити, як він зростає, підтримувати його, це дуже важливі такі речі, і тому ми саме вирішили просто перебратися сюди, тому що йому це потрібно. Тут він живе, тут мати, брати у нього, і забирати його в Харків, це Як просто... звати? Лука. А ти ж казав, пам'яті немає. Знаєш, що я хотів запитати? Звісно, я запитаю всіх тут. Крим, що для тебе Крим? Я тобі розповім кілька своїх вражень. Я в Криму був не так багато разів. Перше враження – це 93-й рік, і це перший раз, коли я почув про кримських татар взагалі. Погано щось почув. Погано почув. Це як, ми приїхали в Сімферополь, ми їдемо дорогою, і я бачу маленькі будиночки, які вдовж траси, такі новобудови. Так звані врем'янки. Так, і я питаю, що це, і мені кажуть, це кримські татари захопили землю. І мені сказали це так, я в це повірив. Тобто я не розумів взагалі, що відбувається насправді. Тобто, так тоді відбувалася взагалі комунікація з цього приводу. Але Крим мене вразив. Мені дуже було цікаві назви міст, Гурзуф, всі ці татарські назви. Там дуже мало таке залишилось. А я був якраз... Там, де я зрозумів, де там. Да, і я, Айпетрі, всі ці, це настільки красиво було, мелодично. Я питав там, звідки ці назви, мені кажуть, кримсько-татарські назви. Мене це дуже здивувало. Архітектура, там все ж таки залишилось дуже багато таких будівель невеличких. Всі... І ти кажеш дуже багато, я завжди кажу, майже не залишив. А у мене було враження, що дуже багато. Може бути. Просто там же примусово все зносили. Можливо, да. Просто він не був схожий взагалі ні на що я бачив взагалі. Плюс до цього я ріс на Фінській затокі, там моє місто дуже близько до нього. А тут зовсім інше море, природа, гори, це тепло, дуже сильно. Це було такі дуже сильне враження. Це перший раз, коли я потрапив. І потім, я відчув, що Крим – це якесь моє таке емоційно близьке місто. І мені зараз його не вистачає дуже сильно. Тобто я розумію, що я поїду туди тільки тоді, коли він стане українським, я не можу собі дозволити. Це дикість, тому що харків'яни деякі їздять і по сей день. Можливо, і кияни теж, я не знаю просто про це. Але розумієш, з приводу кримсько-татарського народу ми почали дізнаватися теж після 2014 року. Тобто ми почали більше, я. Багато хто, більшість. Більшість, так. Чесно скажу. І навіть цю історію цього страшного геноциду, який відбувся в 1944 році, коли там більше третини людей загинуло внаслідок цієї історії, цієї депортації. Всі ці страшні речі, я про це раніше не знав. І я почав це якось сприймати емоційно, якраз після подій 2014 року, після всього. Ви знаєш, коли дуже були здивовані багато людей тим, що кримські татари годують, допомагають українським частинам військовим, які в оточенні опинилися. Там були такі випадки, це я просто точно знаю, мені розповідали наші люди, що коли передавали там черговий казан з пловом,
там воїн український, який його отримував, він заплакав, сказав, нам завжди казали, що ми маємо вас стріляти. А ось брати стоять поруч з закритими обличчями. І це був, звісно, переворот свідомості Так. багатьох. Як думаєш, чому так довго вдалося тримати в омані Україну, більшість українців щодо кримських татар? Що працювало? Це легенда про братність росіян, легенда про турецьких агентів там. От що? Що ти чув про нас? Ну, розумієш, просто, якщо на першу частину питання відповісти, Росія дуже потужний ворог. Росія – це країна, яка має всю цю школу пропаганди, яка в неї існувала в радянські часи. Не школа, університет. Університети, ну це дуже потужна штука, з якою ну, дуже важко боротись. От у неї потужність неймовірна. І крім того, ну, скільки поколінь взагалі виросло просто в цих, особливо там на сході України, в цих радянських наративах, тобто вони, ну, всі ці браття, всі ці великі... До речі, там відчувається от просто фізично на там рівні повітря, я там просто не жив на сході, відчуваються наслідки Голодомору? Це, знаєш, для мене це така болюча тема, насправді. Кажи. Я, коли приїхав з Києва в Харків, я просто спочатку зрозумів для себе, що я буду ходити на всі проукраїнські заходи, які в Харкові відбуваються. Просто, щоб бути навіть не пікселем, а просто якоюсь одиницею, тому що дуже мало людей, які, ну, відносно мало, відносно Києва зовсім мало, ну, просто... От коли перший раз я прийшов на роковини Голодомора в Харкові, я здивувався, тому що людей, ну, небагато, ну, може 50, може 100 людей прийшло. І це в тому самому місті, де все відбувалося, ну, одне із тих міст, навколо якого відбувалися ці найстрашніші такі часи, події. І це існує досі. За ці роки, за 8 років, я не можу сказати, що ми якось просунулися країна, я кажу не ми, країна в тому, щоб донести до людей взагалі всі ці страшні трагедії, донести до людей, яка країна була радянська, яка країна зараз поруч, якось воно не працює на рівні держави. От, в них є інститут національної пам'яті, вони працюють, там є якісь там певні штуки, але все це, воно працює на цю проукраїнську таку спільноту, і вона не працює назовні взагалі ніяк. А може, знаєш через що? Може через те, що, ну, багато хто каже, що можна людину перевиховати. Якщо чесно, ось тут ти мені сумнів. Тут така історія. Але більшість історій така, що люди просто, знаєш, колись ми вважали, що дурнів так багато через те, що мало інформації. А зараз інформації супер багато, але дурнів щось, знаєш, менше не стає. Дурнів не менше. От у мене такий цікавий досвід, насправді, був спілкування з одною людиною, яка, ну, він не просто ватник, якщо б в Харкові щось відбувалося, він був сепаратистом і точно був на тому боці. Ми це з'ясували, просто ми були друзями в юності, і якось от ми почали спілкуватися дуже спочатку важко, коли він дізнався про Майдан там і про всі ці речі, що, ну, він дуже агресивно все це приймав, а мені стало просто цікаво, от чи можу я цю людину якось перенастроїти, перепрошити взагалі, щоб він почав хоча б трошки поважати Україну, просто через те, що я йому розповідаю, через мої думки. Ну і як? Я насправді зрозумів, ну дивись, це дуже проста людина, скажімо так.
Тобто йому є речі, які йому потрібні, це такий певний економічна стабільність. Тобто я зрозумів, що дуже багато людей в цій країні, вони потребують просто економічного зросту. Тобто якщо в Україні буде така більш-менш нормальна економіка, вони вже стануть... Тобто, якщо мати приносить багато їжі додому, то вона мати. Якщо вона менше приносить їжі, вона пішла. Так, і таких достатньо багато людей. І от економіка – це перше, що мені дівчина з Горлівки розповідала, коли відбувалися всі ці події там, Горлівка окупована. А вона сказала, що перша хвиля – це була саме економічна. Ми будемо в Росії, будемо отримувати пенсії, зарплати. Це як у Криму, знаєш, агітували. Пенсія $1000 там. Да. А друга хвиля вже почалася, от ця пропагандистська, правий сектор, всі ці страхи, жахи там, і так далі, фашисти і так далі. Але перша хвиля, те, що на них подіяло, це саме така економічна. Тобто вони... Тобто економіка – це така дуже важлива річ, яка може впливати на людей. А друга річ, тобто після економіки, це гордість. От це формувати у людей гордість просто за країну. Це можна лише з дитинства. А не тільки. Твій приклад. Ні, не тільки мій, просто, якщо пригадати навіть ці події там футбольні, коли вболівала вся країна з Львова до Донецьку, і А потім якийсь гравець виходить і каже, що він Росію любить, що він поїде до «Зеніту» грати. Так, було таке. Але все ж таки, мені здається, що, на жаль, для багатьох економічної такої економіка... А дуже цікаве питання. Ось дивись, є спортсмени, є письменники, є художники. Я чомусь не знаю жодного ватного художника. Ти знаєш? Я чув про таких. Так. Але не бачу. Я про таких чув, але мені знову ж таки повезло. Я в Харкові, у мене давня подруга Ірина Ілінська, художниця потрясаюча, яка вона, окрім того, що вона неймовірна художниця, вона дійсно патріот. Вона настільки сильно любить країну, і причому вона дуже сильно любить Харків. От вона для мене така харків'янка повністю. І то коло, з яким я спілкувався в Харкові, це все проукраїнські люди. Тобто я, окрім цього випадку, про те, що я розповідав. Я тобі зараз відповім так, що ти в бульбашці своїй жив. Так. І 9 чи 8 з 10 людей, які були навколо тебе в Харкові, із задоволенням би голосували за, ми знаємо, за кого, так? За людей, які в георгіївських стрічках, так званих, так? І, я не буду казати, що там вони зрадники, колаборанти, але, точно люди не, які через їжу люблять Україну. Через їжу. Але, окрім їжі, на жаль, мені здається, що дуже сильно держава не допрацьовує в плані, не знаю, я слово пропаганда не сприймаю як таке погане, тому що можна пропагандувати там і здоровий образ життя, і дуже багато корисних речей. І все ж таки цього не вистачає. Просто просувати країну внутрі країни. Нібито це відбувається, але це ж знову ж таки відбувається на рівні бульбашці. Ось. Знаєш, я не знаю, як держава може щось робити тут серйозно. Якщо ось сьогодні, наприклад, одна депутатка пише, я не буду це божевілля цитувати, але сенс у тому, що не вакцинуйтеся, це не треба. То що? Тобто це людина, народна депутатка. Да? Народні депутати виходять і кажуть, яка різниця, кажуть нам, що там, я не знаю, будь-що, просто таку нісенітницю несуть, що просто, вибачте, так? Що нам робити з ідіотами у владі? Це питання, на які я не можу відповісти. Я не знаю. Розумієш, я поки що не бачив взагалі ніякого виходу із цього, тому що у мене постійне питання,
до влади, навіть до розумної влади, там, навіть до просунутої, навіть там, яка б вона ні була, у мене питань завжди достатньо. Але те, що відбувається зараз, ну, на жаль, професіоналізму майже немає. Це такий божевільний мікс нормальних людей з абсолютно неадекватними. Тобто, знаєш, в житті так не буває, щоб, припустимо, ти сидиш, така розумна людина, а я такий дебіл. І ось ми вдвох щось вирішуємо. Ну що я буду, що ти будеш зі мною дебілом вирішувати? А в нас і в парламенті, і в уряді є такий коктейль людей, що я взагалі не знаю, як це працює. І я думаю, що коли ти кажеш, що там держава має, ну звісно, є в міністерствах нормальні люди, і є нормальні люди насправді. Да? На середній ланці є, точно. Да? Є. Ти знаєш це теж. Да? Але я думаю, що це все ж таки це погано чи добре, але це волонтерська держава. Чи ти вважаєш себе волонтером? Ну, я взагалі вважаю себе просто художником, але я від деяких людей чув, що я якусь волонтерську роботу виконую. Знаєш, що ти? Да. Ти ментальний снайпер. Ну, можливо. Це точно. Ну, я не знаю, як оцінювати свої роботи. Я просто бачу, що дуже багато людей часто думають так само, як і я. Тому що А ти стикався з ненавистю до твоїх робіт? дуже рідко. Але коли стикався, що кажуть? Ой, слухай, мені дуже важко пригадати навіть такі колись там якийсь каратіст там писав, що мені там на Тавчепику там було таке. Ось, ну, в принципі, чомусь так відбувається, що навколо моїх робіт, майже не відбувається ніяких таких емоційних подій. Ну, як то, не хочеться це слово, але в інтернеті воно постійно відбувається. Не знаю, тобто, здебільшого, просто, можливо, мене бачать лише та сама... Взагалі ти улюбленець? Ну, принаймні, не знаю, як улюбленець долі, але улюбленець Фейсбуку це точно українською. А чи ти займався колись карикатурою? Були такі часи. Це ж дуже близькі. Коли я закінчив інститут, то я намагався шукати себе дуже в різних напрямках, і так само і карикатуру малював. У мене є там десь там збереглись там кілька таких малюнків, але я просто потім зрозумів, що це треба мати трошки інший такий розум, ніж у мене. Тобто я людина почуттів, відчуттів, а це треба як лезо бачити, так різати. Ось, тому це, скоріше за все, не моє. Ось зараз я просто іноді дивлюся російське так зване телебачення. Угу. Ти, я надіюсь, ні, бо ти виглядаєш як нормальна людина. У мене мама дуже часто дивиться. Да. Це я співчуваю. Тут нічого не зробиш. Але я про те, що вони готуються дійсно до війни. І коли протягом 10 років тобі розповідають, а насправді більше, тобі розповідають, що із кожним роком все це стає більш потужним, більше ненависті. І останнім часом, знаєш, раніше вони так казали, тобто є бандерівці, а є нормальні українці. Нормальних більше, просто вони в полоні у бандерівців. Потім вони казали, що президент Зеленський – це наша надія. Він ось такий там з сім'ї, там такої зі Сходу, там ми з ним. А зараз в них просто, майже всі українці просто це бандерівці. Там такі лунають вже думки, це абсолютно лише перед війною таке буває, да? Тобто їх не шкода. Будь-яких. І той самий Зеленський, якого тут багато хто вважає там умовно ватним, да? В них це Бандера дубль 2. Тобто людина, яка оточила себе там бандерівцями, які там їм керують, а він там нагороджує правосеків, він там просто несе це таке. Тобто йде я не знаю українською мовою, як харківською мовою, розчоловічування. Вау! Ніхто не знає. Ось вони цим займаються. Нехай цього слова і не буде в українській мові. Ось, а вони займаються розчоловічуванням українців. Я не знаю, просто як би ти мав можливість звернутися до росіян, які завтра
Їх завтра просто можуть відправити сюди, вбивати українців. Просто і скажуть так. Вони ж навіть, знаєш, вони яку термінологію використовують? Ми думаємо над тим, чи ввести війська, чи не ввести. Тобто це, як знаєш, тобто чи зайти в хату, чи не зайти в хату. Тобто уявлення таке, що вони думають, що тут буде так все, знаєш, то свято таке. А що буде? Що ти їм сказав би? Ти знаєш, мені співзвучно, от нещодавно з'явився такий флешмоб «Українці чинитимуть опір». І от в цьому дуже багато сказано. І я би їм сказав, думайтесь, тому що цей опір буде дуже-дуже сильний. Вони просто не очікують, вони до нас занадто зневажливо до нас ставляться, і вони не розуміють взагалі насправді, що їх чекає просто в цьому. Колись росіяни, взагалі радянські люди, взагалі ніяк не ставилися до афганців. Взагалі. Угу. Вони туди прийшли і думали, що що таке? Або винесуть каравай, хліб-сіль, або ми переб'ємо всіх, і перебили багато людей вони там. Бо в них авіація була, повстанців не було. Тобто там воювали з повстанцями і програли. Да? На що вони розраховують зараз, коли проти них буде регулярна армія? Я не знаю, чесно кажучи. Не тільки армія, люди. Кажи, да. Ні, я просто хочу додати, мої друзі в Харкові, наприклад, вони не військові, але все ж таки вони готуються. Вони готуються і вони готові, що щось може відбутися таке, і вони будуть захищати. Тобто вони не можуть піти на фронт, вони не можуть піти. Фронт сам може прийти. Фронт може сам прийти, і вони готові до цього. Тобто вони готуються. І українці будуть чинити опір. Я в цьому впевнений. Просто хто як може зубами. І чим хто може. Твоє місто, місто, де ти багато років прожив, воно може стати першим. А куди будуть спрямовані, наприклад, танки Росії? Може. Та там просто близько. Так, 45 кілометрів. 45, да, я все згадав, 40 чи 60, 40 чи 60, 45. Чому, на твою думку, світ, так званий цивілізований світ, так слабко, так, як би сказати, дуже слабко реагують на Росію? Чому таке розслаблене таке життя? Мені важко сказати. Ти був в Європі, ти спілкувався з ними? Я в Європі можна сказати, що не був. Тобто був лише по роботі, лише там кілька днів і не спілкувався там майже ні з ким. А що стосується Естонії, знову ж таки, моє спілкування це зараз мій брат, з яким ми не спілкувалися 1,5 роки взагалі, тому що я для нього бандеровець і фашист. Рідного брата? Двоюрідний. Він мені як рідний, ми зростали разом. Ось, і всі інші рідня зі мною взагалі не спілкується, тобто це я для них. Але я не можу сказати, що це, знаєш, якось Європа, тобто вони живуть в Європі, але вони ще це європейці. не Європа, да, і це ще гірше за Рязань. Так, мені дуже важко сказати. Я в політиці, в геополітиці, я дуже слабо розбираюсь, насправді. Я можу... Жартівник, як то кажуть. Не розуміється він на політиці. Найкрутіший разом з Ярмоленком політичний художник, в цьому немає нічого поганого. Я політичний, тому що політика, розумієш, я не пов'язую себе з партіями, які існують в Україні. Я пов'язую себе з країною. Тобто, політика країни, моя політика – це просто донести, що Україна сама офігенна країна взагалі в світі. Все. Тобто, це та політика, на якій я розуміюся. А чому світ ставиться до Росії так, вона страшна країна і агресивна, і ніхто не знає, чого від неї очікувати, тому що вона не передбачувана взагалі. Я думаю, що, навпаки, всі знають, що від неї. Що можна очікувати якусь... Тому бояться навіть думати про це. Чи так, тобто, майже те саме я хотів сказати. Да. Позиція Страуса. Але завжди, коли Страус так робить, приходить якийсь звір і щось відкусує йому. Дякую, що прийшов. Дякую. Дякую, що запросив. Було дуже приємно, да. І те, що ти в Києві зараз, можливо, будемо частіше десь перетинатися. І взагалі.
Дякую. Я дуже вдячний моєму гостю. Це правда чудовий художник. Усі підписуйтесь просто зараз на його сторінку на Фейсбуці. І там просто буде вам натхнення, буде вам все і сенс життя. І хоча він каже, що він там проста людина, ні, не проста. Я хочу нагадати вам, що ми воюємо з російським світом разом, що російський рейх буде знищено 100%, але краще, щоб з вашою щирою допомогою, тому є сторінка АТР на сайті patreon.com. Підписуйтеся, допомагайте. Не протидіяти в будь-який спосіб російському рейху соромно. Дивіться АТР, до зустрічі.